Сьогодні 7 років від початку Євромайдану. Ти можеш собі уявити, що пройшло от справді 7 років? Звичайно, можу уявити, тому що під час Майдану в мене діти були маленькі, один зовсім маленький, а друга ще не народилася, а зараз їм уже трохи є. Тому я дуже чітко це розумію, що час летить. Які відчуття от зараз у тебе у зв'язку з цим? Ти знаєш, я взагалі переосмислив дуже багато речей, бо коли є часова відстань, ти більше яскравіше бачиш картинку, да? Тобто більш точніше її розумієш. Хоча з самого початку, під час Революції Гідності, я от якраз і намагався розібратися. Через виставку, ця книжка «Майдан України. Шлях до свободи» – це альбом з виставки, яку я робив з друзями-колегами. Тобто, очевидно, що спочатку я хотів розповісти про Майдан очима митців, своїх друзів, яких я бачив на Майдані і з якими зустрічався щодня. І для цього мені було цікаво зрозуміти, як вони це відчувають, як вони це бачать. Звичайно, що наші погляди тотожні, але у кожного є своя своє якесь бачення цієї події, цієї от реальності, яка була під час Майдану. От, але очевидно, що Майдан – це величезний поштовх, імпульс і якийсь вибух, напевно, що якоїсь нової свідомості в людях, нового рівня там, своєго позиціонування, бачення ситуації, тобто громадянського якогось погляду на життя, тобто постановлення громадянського суспільства. Це таким чином і відбувається, тому що Україна була все ж таки дуже потужна понівечена, і народ, і люди, і сама держава, як така, яка почалася в 91-му році, будування цієї держави. В 13-му році ми нарешті дійшли до того рівня, коли все ж таки з'явилися пасіонарії, які не злякалися покласти своє життя за волю. Становлення громадянського суспільства – це єдине чи це головне, що відбулося в країні після Майдану? Ні, не єдине, але головне. Очевидно, що завдяки подіям Майдану почався інший рівень розвитку держави. Тобто це ж очевидно. До 13-го року, ну, враховуючи ще революцію 5-го року, там помаранчеву революцію, цю лагідну таку історію, коли це як діти кажуть, от ми бачимо сонечко, нам туди. Знаєш, от це була помаранчева революція. Потім діти підросли, і вони, коли вони захотіли піти туди до сонечка, там їх чекали вертуха із зони, які почали їх розстрілювати. Знаєш, отак у мене такі асоціації. Кажу, ні, вам до сонця не можна, вам не можна на волю. Стоять, будемо стріляти. Вони почали стріляти. І далі з'явився великий старший брат, який смотрящий за зони СНД. Я взагалі, коли чую назву СНД, у мене зразу чомусь от асоціація, що це тюремна зона, тому що це все територія колишнього Совєтського Союзу, де діють такі, ну, табірні закони, КГБ рулить, оце все. От українці захотіли вийти з цієї зони. Ну, якась частина. Очевидно, що, на жаль, не всі. Але пасіонарі. І ми почали рух. І почалася, звичайно, війна, коли старший так званий брат-колонізатор захотів все-таки утримати Україну в сфері свого впливу. Він вже вважав, що вона вже тут, вже в нього в кишені. Але так не сталося. І тому, звичайно, не тільки це, багато подій. Все ж таки, нарешті була, ну, я особисто побачив, що Україна не безнадійна. Вочевидь, мені жалко навіть людей, які до цього часу не розуміють, що таке був Майдан. Є такі люди, вони до цього часу не розуміють, що це таке було.
Мені їх жаль, тому що вони якимось чином знаходяться, ну, або в минулому живуть, або в ілюзіях. Тому що Майдан не був, як багато з них думають, якоюсь небезпекою для них особисто. Тому що ми ж бачили, що сталося після. Ніяких особливих речей не сталося проти тих людей, які агресивно були проти Майдану. Нічого не сталося. Вони собі продовжували жити, тому що все ж таки розвиток України в демократичному напрямку – це демократія. А демократія, вона різна, але вона демократія. Вона дозволяє бути різним точкам зору. Дозволяє бути. Це є одне з правил гри, коли ми маємо дискутувати про те чи інше, ділитися своїми речами. Це ознака демократії, ознака диктатури або от того табірної совєтської ментальності. Це заборона будь-яким бути вільними. Ми це бачимо на прикладі Білорусі, ну і Раші, очевидно, теж. Зараз досі є чимало людей, які досить негативно ставляться до цього явища, як Майдан. Це, думаєш, вони є представниками тої радянської ментальності? Ну, так, звичайно. Звичайно. Ну, це теж громадяни України, треба розуміти. Або не громадяни, а мешканці України, називаємо так. Тому що таке поняття громадянин – це все ж таки, на мій погляд, три складових має бути. Це не тільки права, але й відповідальність. Ну, і якісь усвідомлення, де ти живеш. Це має бути низка речей. Тобто, в цьому випадку я все-таки все більше схильний думати, що громадяни – це люди, які знають свою мову, не просто знають, а говорять нею і добре знають, які знають свою історію, які платять податки, які є активними учасниками суспільного життя, які тримають цю державу за допомогою своєї енергії, своєї праці і так далі. Тоді і знають при тому державний устрій, знають українську мову і знають, що таке є Україна. Бо, на жаль, величезна кількість населення цього не знає, не платить податків і не є взагалі активними учасниками процесу. Вони є людьми, які споживають ресурси держави. І при тому їх дуже багато, і вони чомусь впливають, мають право голосу. Вони знають чи ні мови, ні державного устрою. Я вважаю, що це ми вже маємо думати про такі речі, тому що досвід показує, що більшовицька ментальність совєтського чоловіка, вона не дає шансів для розвитку нового якогось суспільства, яке вже виросло в Україні. З різних поколінь, але воно є. І це люди, які є активними, які працюють, які розуміють, що відбувається, знаєш, на такі речі. Колись здавалося, що в якісь моменти, що оце сонечко, яке ми бачили на Майдані, що от воно там має і далі світити нам після Майдану. А часом є таке не дуже нехороше відчуття, що це все накрилось якимось мідним тазиком, і ми повернулися там взагалі в ліхі 90-ті, там десь місцями повертаємося. В певній мірі так, але слухай, історія не є лінійною, циклічною. Чому це так? Чому це відбувається? Може, владу знову не та? Може, громадян замало? Може... Громадян замало, очевидно. Скільки їх є, по-твоєму? Відсотків 5. Ну, може, 7. Потолок, стеля, більше нема. Велика частина людей, скажімо, які мають більш схильність до України як модерної держави, молодь, вони просто байдужі. Ну, до політичної історії байдужі. Або не в курсі. Ну, тобто це ж задача держави – будувати свідомість громадянина, в якій державі він живе. Це ж задача пропаганди. Немає ніякої держави в світі, де немає пропаганди. Такого немає. Україна має теж пропаганду, тільки не українську. Україна має пропаганду з одного боку російську, а з іншого боку олігархічних ЗМІ. Те, що називається олігархічні ЗМІ, які формують, скажімо, формують не те, щоб ментальність, але, напевно, так, якийсь стан, світоглядний стан споживача їхнього медійного продукту. Ну, тобто, там казано, що відбувається, а там все розважальне шоу йде.
Ну, щоб людина не... Та вона говорить, та зачем мені це треба? От, шоу посмотрю. Тобто, і все. І це формується. Це формується. Ну і знову таки всі ці собачі бої, так звані, це коли збираються професійні балаболи і демагоги, от, і починають там з розумним виглядом розмовляти про те чи інше. От, це відволікає увагу населення, і людина повертається до свого життя щоденного, яке ну, треба прожити так само, є свої речі, там є якісь речі свої, які людина живе. Тому формування там, громадянина, який відчуває повагу до себе, до своєї держави, розуміє, що відбувається і так далі, це формується пропагандою. Розкажи, чи ти відзначаєш річницю Майдану? Як і коли? Ну, зазвичай, я не те, що відзначаю, я зазвичай в цей день або буваю на Майдані, або згадую якісь такі речі. Ну, бо з одного боку Майдан – це була величезна така потужна історія, з іншого боку, ця трагедія, вона мене ніколи не відпускала, бо відчуття, коли труни ховали у цей день і ці дні, коли летіли ці червоні ліхтарі в небо, коли це все пливе кача, воно, це був ну, потужний такий серйозний удар по моїм психічним якимось речам. Я такої трагедії ніколи не бачив в житті в такому масштабі. Тобто, і ця ціна цієї волі, вона саме така. Далі війна, і це вже стало буденністю. Смерть, щоденна смерть стала буденністю, на неї вже не реагуєш так сильно. Ти реагуєш на неї, очевидно, але ти вже не маєш такого. А тоді це було. І це відчуття, що з одного боку ось ти бачиш там світло, ти бачиш волю. Але гинуть найкращі люди за те, щоб розвалити ці мури, а люди, які звикли жити в темряві, свідомо чи несвідомо намагаються не дати цим людям пройти туди. І вивести дітей, нове покоління, вивести на волю, де є вільне життя, де є конкурентне середовище, де люди все такі країни мають якісь зовсім інші реалії, ніж постсовєтські країни. Постсовєтські країни, вони дуже всі понівечені, особливо Україна. Який день для відзначення річниці Майдану нам більше підходить? Це кінець листопада чи кінець лютого? Я думаю, що обидві ці дати дуже важливі. Обидві. Просто вони різні. Відзначення початку подій і День пам'яті. Тобто, бо це, ну, це серйозна річ була, Майдан. І от я кажу, от я коли видавав цю книжку, ми спеціально робили, я от завжди кажу, що оце те, що тут написано, Майдан, Ukraine Road to Freedom, це написано червоним в нашій історії, кров'ю. Це написано кров'ю українців. А які ще у тебе такі найбільш яскраві відчуття і спогади від Майдану? У мене їх дуже багато. Я би не сказав, що в мене якісь найяскравіші, в мене їх дуже багато. Ну, були цікаві історії на початку десь, ні, ну, всередині ближче, я пам'ятаю, десь в Франції, я намагався спілкуватися за плотом. Така є харківська організація, вони приїхали, і мені вдалося з ними нормально спілкуватися, до речі. Тобто я кажу, там, привіт, ребята, ви приїхали на Майдан, давайте я вам покажу, тут немає ваших ворогів, ми взагалі всі з одної країни, просто тут проблема в Януковичі. Та я так і казав прямим текстом. Кажу, немає ніяких питань, ні до мови у вас, ні до Харкова взагалі. То взагалі ми з одної країни, в кожному регіоні свої особливості, ми не проти вас, чи там, ми проти, тут є проблема Януковича. До речі, Януковичі була їхня проблема, як з'ясувалося пізніше, бо саме всіх цих своїх, так званих, він підставив жорстко. Підставив і зрадив. От і все. Але я намагався з ними говорити, і ми з ними там нормально говорили, поки там не прийшов якийсь хлопець зі Свободи, якийсь із
учасників подій, почав: «Так, що це ж таке? Де вони, що вони не говорять по нашій мові?» І тут все поламалося, вся моя дипломатична шкала зламалася. От, я кажу: «Ну, окей, далі». Але я майже їх вже перевів через Майдан. Ну, далі, бачу, не склалося. Такі є історії. Ну, і не тільки такі, багато. Там вражень ж дуже багато було. Там щодня якісь були новенькі речі. А яка взагалі, чи мав ти місію на Майдані? Як ти відчував її? Я був звичайна людина, яка, як і всі інші на Майдані. Я себе відчував саме так. Просто я ходив із солідарності, із того, що я теж розділяю своє непогодження з діями цього чорта Януковича, цього жирного жлоба кровавого. І все. Я був солідарний з людьми, які були. Я нічого особливого там прямо не робив. Так, я підтримував, ходив вночі, і вдень, і вранці, і ще якось. І в тяжкі моменти, і в ніякі моменти, коли нікого не було. І звичайна людина з Майдану. Я просто відчував себе громадянином своєї країни. Я її відчуваю зараз. Хоч це важко, можливо, незручно і, напевно, невигідно, як показує практика. Якщо говорити про музику на Майдані, то ти бачив його із Майдану, із іншого боку, з боку сцени. Якою була роль музики на Майдані і якою, можливо, місією була стояння на сцені, ну не просто стояння, звісно, а робота, скажімо так, на сцені, коли ти вже бачиш перед собою ці десятки, сотні тисяч людей, як ти їх відчував і себе відчував? Що цікаво, коли ми були, це було Водохреще, ми якраз стояли на сцені і співали з дітьми колядок, таким коротким складом ми стояли, коли почалося на груші історія. Ми якраз в цей момент були на сцені. Я був на сцені, діти, ми співали колядки якісь, Водохреща ж. От. І я такий радісний такий вийшов. Кажу: «Ой, як класно, так з дітьми гарно співати, знаєш». А то каже: «Дивись, що на моніторах». Я такий: «Раз, а там вже почався вже двіж». Тобто просто в цей момент я теж був на сцені, коли все це почалося. От. Музика, звичайно, це була важлива дуже опція, тому що це музика завжди підігріває дух людей. Ну, і тебе самого. Музика надихає, музика не дає впасти настрою. Музика чомусь навчає, підтримує. Ну так. Вона була дуже важливим елементом, тому що можна ж дуріти, стояти під дощем, місяцями під дощем, під снігом, годинами, нон-стоп, як це було. Да? Це зараз. От я зараз, ти питаєш, я так, в мене прокручуються такі файли, що там було, я пам'ятаю, що стоїш, і лиє дощ якийсь, і лиє, потім сніг мокрий. Все це мокре, чавкає, да? Ти там стоїш годинами, вже замерзаєш, починаєш ходити, да? Тут хтось на сцену виходить, ой, окей, ти стоїш, слухаєш. Або сам виходиш на сцену, робиш те саме. Там. І, або в якихось своїх друзів, от я Василя Попадюка, привів на сцену, він такий був вражений цим, на сцені грав свої речі. І теж пам'ятаю, там знімає пальто, каже, і до нього так руки злегка трусяться, бо він, ну, для нього це теж незвично, він звик грати в великих залах з купою людей. Там, а тут все таке військово, майже військова ситуація, сніг падає, там руки мерзнуть. Музика дуже важна. Музика є все ж таки енергетична річ. І якщо вона справжня, від душі йде, то вона, ну, як передає цей вогняний такий м'ячик вогняний передає людям. Якщо той, хто співає або робить музику, має всередині цей вогняний м'ячик енергетичний, він його передає людям. І це і далі відбувається цей процес. Якби так. Я це так бачу. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми ту червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми ту червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми ту червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми ту червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Як повіяв буйнесенький вітер з широких степів, та й прославив по цілому світу січових стрільців. А ми тую стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А якісь революційні гімни народилися тоді ще? От, у тебе твоя пісня, яку ти виконуєш ще з першого, з помаранчевого Майдану, так. Їй вже скільки років, і от її досі ти мусиш виконувати, як би тобі, можливо, і набридло це робити? Ну, не те, що набридло, але вона така трагічна стала в результаті. Тобто, бо тоді, коли я її писав, цього ж нічого не було, крім в нашій історії минулій. А після цього, скільки її вже зараз 18 років цій пісні, і там так багато сталося з того, що ну, написано було в реальності, ну то її важко співати, звісно. 100%. Тим більше я-то взагалі людина. От я знаєш, що саме забавне, що я людина насправді трохи аполітична. Як це не смішно, як на мене, насправді, я приклад аполітичної людини, яка просто розуміє, що не можна бути аполітичним. У мене народилася зовсім інша пісня після Майдану. Взагалі, лірична. Вона називається «Соловейко». Це зразу пісня написана після Майдану, десь місяць по тому. На самому Майдані, напевно, я навпаки отримав і під час війни вже отримав певну завершення мого якогось внутрішнього оцього революційного духу. Зараз залишився тільки дух впертої роботи в тому напрямку, який обраний. Ну, особливо після виборів півторарічної давнини. Тому що я зрозумів, що тепер час це лайно прибирати тим, хто це лайно приніс в хату. От. А нам треба продовжувати працювати в тому напрямку, якому ми обрано. Революції, можливо, не треба вже. Та й взагалі їх, можливо, і не треба. Революція нічого не мав в них доброго, але вони є, ну, напевно, що потрібні людству, бо це ж не тільки наша революція, ми говоримо не тільки про Майдан, ми говоримо взагалі про революцію як жанр. Чому воно відбувається? Якісь причини мають бути. Це ж не просто так. А причина була в тому, що роками накопичувалася кількість брехні і зневаги до України, до українців з боку тих людей, які в цьому кориті живуть, яке їдять. І які просто, знаєш, називається, і серуть, розумієш, одночасно. Тобто і цей стан уже не можна було просто терпіти. Українці досить терплячі люди, але бачиш, і навіть такі речі стаються. І тому у мене була лірична пісня. Вона називається «Соловейко». Там. Не політична. Ну, там є про Україну, очевидно, там ще про Крим було, але це було. Взагалі, ще до. Виходить, я її написав до того, як Крим анексували.
про те, чи треба майдани, чи не треба. Ну, оці всі речі в політиці, в суспільстві нікуди, в принципі, і не зникають. Вони як були, так воно і продовжується, да, тенденції негативні. Вони свідчать про те, що майдан так і не довели до кінця. Десь не долюстрували, десь не дожали. Непокаране зло повертається в іншій формі, збільшене і так далі, очевидно. Ну, так, це, звичайно, є такий елемент, тому що якщо є злочинці, їх треба покарати, очевидно. Їх не покарані злочинці, ми маємо результат. Але знову-таки ці процеси, вони ж відбувалися в рамках такої нашої, такої трохи недолугої, але демократії української. Да? Тобто мали бути якісь законні речі. Вони мали бути, але з іншого боку судова система, правоохоронна система, вона ж не змінилася. І це, на жаль, от є наслідок того, що нічого не відбулося. Недолюстрована суддівська система, недореформована поліція, недореформована медична система і так далі. Косметичні зміни відбулися в деяких напрямках, косметичні, в деяких ні, не косметичні відбулися, як військо, наприклад. Там не косметичні зміни відбулися, там серйозні зміни. От. Ну, це ж як велика історія, тут кілька напрямків, знову-таки, ми в процесі. Просто процеси у нас такі складні. Я кажу, зараз я, коли от сьогодні я їхав, трохи запізнився до вас, тому що у нас навколо, де я живу, там будують багато чого всього, і дороги якісь там міняються, щось, і нові будинки ставлять, комунікації, все перерито. Виїхати неможливо, але процес іде. Тобто ти, може, зараз не бачиш, як звідти виїхати, але чуть пізніше там вже зроблять, ти виїдеш. Тобто якийсь момент є. Ми зараз в стані оцієї трансформації. Україна живе в цьому стані, тому що ми ж жили в літаргічному совєтському таборі дуже довго часу. Це так здається, що це так легко вийти. Тільки от ми зараз захочемо і вийдемо. Ну, хтось вийде, а хтось, комусь на це потрібні роки і роки. А як держава, то 30 років державі, все для історії нічого, це для людського життя важне, а, бо люди живуть там, ми живемо в короткий час певний. Ну, хто довший, хто коротший, але все одно, з точки зору історії, це дуже короткий термін. А для будування держави це не короткий термін. Ти колись сказав, що розумієш деякі процеси і речі краще за політиків, і що сам би пішов би і зробив. Було таке, пам'ятаєш? Так. І так і вважаю. От, а чому ти не пішов, наприклад, в депутати на вибори? Тому що я маю розуміти, що я там міг би зробити корисного, щоб такі речі робити. Тобто, чи я реально це можу робити? А навіщо, ну так, очевидно, що я щось можу робити, але я, що я можу робити, наскільки я фахово це роблю, і я тільки зараз розумію. Зараз всі артисти, бачиш, думають, що можуть щось зробити. Практично всі. Ну, знаєш, артисти – істоти емоційні і з елементами самозакоханості, тому майже кожен з них, з колег моїх, я всіх знаю, тобто, тому ну, можу сміливо це стверджувати, відсотків 85 – це самозакохані абсолютно істоти, які бачать тільки і впевнені абсолютно в собі. Хоча не факт, що якісь речі вони можуть критично дивитися. Ну, така структура артиста. Артисти ж емоційні створіння, да? Тобто вони більш на емоціях. Ну, емоції, відчуття, да? Але це теж є частина професії. Включати цей потік емоцій. Наскільки ти сам справді відчуваєш те, що ти робиш, бо я знаю дуже багатьох артистів, які емоційно, з точки зору, як на сцені, вони просто ідеальні. А в житті це зовсім інші люди. А в політиці, от як ти їх оцінюєш? Є перспективи якихось позитивних змін від твоїх колег? Ну, як ми бачимо, поки що всі артисти, які чи колеги з тієї частини професійної, які були в політиці, поки що ніхто нічого не показав якісного, чесно кажучи, і м'яко кажучи, поки що ніхто.
Я не кажу, що артисти не можуть бути політиками. Можуть. Але в нашій конкретній історії треба зрозуміти, що політикою може займатися людина нашої професії тільки тоді, коли вона перед тим, як пішла в політику, вже пройшла певний досвід, багаторічний, іншого зовсім функціонування. Тобто вона має розуміти, як працює ця машина. Важливо, чи вона щось може зробити. Бо багато хто з людей, особливо оця рада, як зріс суспільства, ми просто бачимо, що це просто люди, як із серії. А тепер ви будете депутатами, ребята. Вони такі стали, кажуть, а що ділать-то? Кажу, ну що скажуть старші товариші, то і ділать. Знаєш, от і все. Ви ж гроші отримуєте, зарплату, да? От зарплата у вас. Депутатська, чітко держава вам виплачує. Ви ж не переживаєте, як от ті люди, ФОПи і от ті всі інші, які не сидять на державному фінансуванні. Ви чітко зарплату отримуєте і гарантії. Вони ні. От у ФОПа може сьогодні і не бути, що їсти, і чим дітей годувати. Він зранку до ночі вертиться. А ви ні. Це складна робота. Насправді, ті, хто працює депутатами по-справжньому, це складна робота. Якщо припустити, що ти от зайшов в Верховну Раду з мандатом, от які питання, які би ти першочергово взявся вирішувати? Я би взявся за ідеологію держави, за культуру. Очевидно. Культура, ідеологія, пропаганда. Ну, культура в першому стоїть, пропаганда на останньому. Ну, вона теж важна. Культура наскільки широка? В самому широкому сенсі слова. У нас проблема з культурою. З тим не з самою культурою, у нас досить хороша там культура, і вона і є люди, і носії, і діячі, які щось роблять. Але величезна маса людей про це нічого не знає. Якщо ти спостерігаєш за білоруською революцією, коли ти дивишся на білорусів, про що ти думаєш? Вони проходять свою ініціацію. Ми пройшли свою ініціацію і проходимо, вони проходять свою. Це теж є шлях до свободи. Road to freedom. Це дорога до свободи. Кожна країна Совєтської імперії, особливо такі дуже імплементовані, дуже такі жорстко колонізовані такі країни, як Україна, Білорусія, ці всі країни проходять ініціацію виходу з цієї такої, диявольської такої парадігми, з диявольської п'ятикутної зірки. Наскільки це може в них затягнутися і чим це все-таки може закінчитися їхня непроста історія? Ну, зазвичай, як показує практика, до першої людини, яка візьме в руки зброю, почне відстрілювати ворогів. Це дуже просто, нічого нового історія не придумала. Тобто мирний спротив, він добрий до того моменту, поки на нього реагують. А якщо на нього не реагують, і навпаки, тоді всі ці страшні речі закінчуються тоді, коли з'являються якісь вперті люди, які беруть в руки зброю і починають відстрілювати ворогів. Відбиватися. Бо вороги стріляють, а ти не відстрілюєшся назад. Тобто не відповідати на вогонь – це означає вмерти. Вони мають вибрати. Бо коли вони, я пам'ятаю, був момент, коли вони стали навколо тюрми їхньої там, да? Вони оточили тюрму цю, де сиділи їхні перші в Білорусі ці арештовані люди. Там стоїть такий натовп, і там стоять: «Ми мирне сопротивлення, ніхто не йде штурмом, не освобождає тих заложників». І це була їхня помилка. Їм треба було йти штурмом і освобождати заложників. І тоді би вусатий диктатор пішов би, тому що це була би справжня революція. А мирний спротив, їх теж виховували, що Майдан – це плохо. Багато з тих людей, хто зараз там виходить на Майдан, в основному вони вважали, що Майдан – це плохо, бо кров. Тобто люди бояться крові. Це природньо – боятися крові. Але без крові ти не дізнаєшся ні свій діагноз, не проб'єш дорогу вперед. Тобто якісь жертви мають бути в кожного. Це така історія. Нічого нового тут, на жаль, нема. Хотілося б бути без цього, але наскільки це можливо? Чи можливо це взагалі? По-моєму, ні.
От немає такої історії. Подивись, всі країни потужні, які, ну, скажімо, там виборюють свої якісь речі, всі вони через військову силу, через спротив. Ну, якщо припустити, що там за кілька років у нас станеться фінальна частина Майдану, образно кажучи, так, коли от треба буде довести от процеси, не доведені до кінця, треба буде провести. Наскільки це буде добре чи погано, тому що війна-то у нас ще не закінчилась і невідомо, скільки вона ще буде. Ти знаєш, мені здається, що фінальна частина Майдану вже відбулася. Це унікальне явище. Це не то, щоб... Просто я сказав, що Майдан був акт першої дії. Майдан, мені здається, не повториться в тому вигляді, в якому він був. Мені так здається. Він може взагалі не повторитися. Бо це була унікальна штука, як, ну, ні на що не схоже. Вона не має прецеденту навіть в історії світовій. Ну, ніде. Саме в такому форматі. Тому не думаю, що він повториться. А дія може змінитися. Слухай, тут важливо, що цей такий... Ти пам'ятаєш, коли після розстрілів, коли вже от якраз після цих днів, це середина лютого, під кінець, коли все закінчилося, і яке було враження, це ще було перед похованнями, оцей період тиші, таке було враження, що над Майданом і над Хрещатиком пролетіло чорний диявол. Просто таке все було. От я вийшов, я дивлюся, тут вже диявол пролетів. Тобто просто випалена земля. Як в цих, як у Толкіна, це Мордор, знаєш, оці поприлітали оці огнідишащі тварі, знаєш, та все винищилося. Це дуже містичне відчуття було у мене. Ну, от такі речі не повторюються. Це унікальна штука була. Може буде якась інша форма. Я не думаю, що буде Майдан новий. По-перше, тому що ми його не витримаємо вже, цей Майдан. Просто як держава не витримаємо. Бо цього було мега достатньо. Просто з головою і не бачиш. Але та енергія змін, які відбулися, вона робить процес невідворотнім все одно. Звичайно, чорти лізуть, очевидно. Тому що пропаганди не було. Ну, люди не знали, що відбувається в країні. Це задача пропаганди. Іде війна, президент країни, який воює, має кожен тиждень виходити зі зверненням до народу і 3-4 години розповідати, що відбувається. Це було? Не було. Це от якраз з тих мінусів, які привели зараз до того, що зараз відбувається. Сонце сходить за горою край села. Стежка, кладка, старий човник, два весла. У тумані білі хати, як в раю, а соловейко вже співає у гаю. Ти співай, співай, соловейко, в синім небі грає веселка. Ти лети і неси свою пісню, соловейко, брате малий. Сонце сходить над горою у траві, срібні роси, світанкові і джмелі, у вишневім білім цвіті, як в раю, а соловейко все співає у гаю. Ти співай, співай, соловейко, в синім небі грає веселка. Ти лети і неси свою пісню, соловейко, брате малий. Україна, мила неня, рідний край,
Від карпатських гір до Криму розквітай. Миру нам, брати і сестри Боже, дай. Хай у вільній Україні буде рай. Ти співай, співай, соловейко, в синім небі грає веселка. Ти лети і неси свою пісню, соловейко, брате малий. Ти співай, співай, соловейко, в синім небі грає веселка. Ти лети і неси свою пісню, соловейко, брате малий.